побої, приниження та голодування. До таких злочинів вдається російський кат, щоб зламати волю українських політв'язнів. В одному з відеозвернень колишній бранець Кремля Володимир Балух описував, як саме мордують у російському полоні, з якого він повернувся в результаті обміну 35 на 35 7 вересня 2019 року. По ногам, в область печени, в область почек, наволочка на голову, поливание водой, битье по всем частям тела. Ну и угроза сексуального насилия, когда шокер засовывают в анальное отверстие. Нині Балух вдома, на батьківщині. Проте перебуває у стані коми. У лікарні через те, що минулого тижня його жорстоко побили в Києві. То що сталося насправді? 7 вересня Володимир Балух зустрівся з іншими колишніми бранцями Кремля у столичному гідропарку, щоб привітати один одного з річницею звільнення. Що саме відбулося потім, достеменно наразі невідомо. Першим про інцидент повідомив Олег Сенцов на своїй сторінці Фейсбук. За інформацією з відкритих джерел, Балуха побили вночі, а знайшли його у важкому стані та відвезли у лікарню лише вранці, де йому зробили операцію на головному мозку. Кривдники нанесли тілесні ушкодження, зламали Балуху руку і ключицю. Його майже без свідомості знайшла жінка, яка викликала швидку допомогу. Правоохоронці повідомили, що до них надійшла інформація про побиття о 12-й годині дня. Нині відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 «Розбій Кримінального кодексу України». Триває досудове розслідування. Поліція збирає всі свідки, показання всіх тих, хто був з Володимиром Балухом на цій вечері. Изучают видеокамеры, изучают трафики мобильных телефонов, изучают все возможные угрозы, которые могли быть в адрес Владимира Балуха. Пока он еще находится в состоянии комы, мы надеемся, что он как можно скорее выздоровеет и в том числе сможет дать нам показания о том, что ему известно о произошедшем. У столичній прокуратурі заявили, що взяли хід розслідування під особистий контроль, а в офісі президента відреагували на побиття колишнього бранця Кремля вимогою до Національної поліції провести повне і швидке розслідування всіх версій. На думку Ахтема Чийгоза, колишнього політв'язня, заступника Меджлісу кримсько-татарського народу, Балуха били, щоб убити. І це могло відбутися саме через його проукраїнську позицію. Чийгоз обурений тим, що кримські татари та українці змогли захистити та звільнити його друга від ФСБшників і не зберегли у вільній Україні. Весь цей рік він, як зв'язниця вийшов, він ні одного дня не сидів, щоб з ким не спілкуватися, не зустрічатися, не їздити по Україні. Він провів цей рік у боротьбі. Тому, коли кажуть, що починають з битовухи, потім намагаються сказати, що якась там п'яна розборка, що потім сам упав, потім розбійне нападіння, це не припустити. Тому що це намагання нівелювати його от нашу всю боротьбу. Володимир Балух – мужній і незламний кримчанин, якого незаконно отримували майже 3 роки у застінках Кремля з 2017-го. Російський суд незаконно засудив його до 4 років 11 місяців колонії за надуманими справами. Нібито зберігання вдома боєприпасів та вибухових речовин та дезорганізація роботи слідчого ізолятору. Насправді ж, переслідування Балуха почалося після того, як він вивісив на своєму домі у селі Серебрянка в Криму український прапор. Балух – це не просто патріот України, це людина, спротив якої став символом боротьби за Україну тоді, коли здавалося, це просто неможливо. Адже Балух знаходився в окупованому Криму, принципово не брав російський паспорт, принципово завжди говорив, що він українець, навіть у найтяжчі часи. Він вивішував над своїм будинком синьо-жовтий прапор. В результаті просто Росія почала за це заарештовувати. Напад на Балуха – це атака на принципи та закони, яких має будуватися незалежна, демократична та вільна держава, кажуть його друзі та близькі. Сподіваємось, справа про побиття Володимира буде розслідувана якнайшвидше, а винні – покарані.
Наразі Нацполіція не оголосила жодних підозр.